вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». Сьогодні будемо спілкуватися з начальником головного територіального управління юстиції Миколаївської області Романом Возняком. Доброго вечора, ми раді вітати вас у студії. Пане Роман, така тема останнім часом, вона доволі часто порушується у засобах масової інформації – рейдерські захоплення. Український бізнес потерпає від рейдерських захоплень. Яка позиція Міністерства юстиції з цього приводу? І, власне, що робити, як уберегти свій бізнес? Дякую. Ви знаєте, дійсно, ми стаємо свідками дуже багатьох ситуацій, які висвітлюються через засоби масової інформації, коли ми чуємо, що чи на тій, чи на іншій території, чи в тому, чи в іншому місці відбуваються рейдерські захоплення. Рейдерство, воно, в принципі, існує весь час незалежності нашої держави. Да, ми розуміємо, що є люди, які, в принципі, бажають своїми неправомірними діями позбавити найцінніше і гарантоване право Конституції – це право на власність. Використовуючи, безумовно, незаконні схеми, незаконні оборудки. Позиція Міністерства юстиції така, що Мінюст сьогодні зайняв саме актуальну позицію щодо боротьби з рейдерськими захопленнями. Саме Мінюст був ініціатором підготовки так званого антирейдерського пакету законодавства, який було затверджено на засіданні уряду і який вже сьогодні діє, тому що Верховна Рада в 2016 році прийняла так званий антирейдерський пакет законів, яким, по-перше, і встановлені нові критерії захисту права власності, встановлені доволі сурові критерії відповідальності державних реєстраторів, а також осіб, які приймають участь в рейдерських захопленнях, до 10 років позбавлення волі, дуже велика кількість збільшення розмір штрафів адміністративних за певні ці дії, і введені додаткові механізми оперативного реагування і інформування громадян про ту чи іншу ситуацію, що відбувається з їх майном. Адже якщо ми не будемо вживати дії щодо подолання цього неганебного явища, то ми не зможемо говорити з вами про покращення інвестиційного клімату, тому що бізнес – це є основою економікою, і держава несе відповідальність за те, щоб створити певні прозорі умови фінансування бізнесу, для того, щоб ми мали квітучу і заможню Україну. Ну добре, от ви кажете, рейдерські захоплення, незаконні схеми. А в принципі, ну як це відбувається? Просто людина забажала відібрати бізнес у когось, так? Приходить, каже, все, тепер тут дивіться, все моє. Які схеми використовувалися, да, як аналіз говорю? Дуже часто подавалися підроблені судові рішення державному реєстратору на проведення реєстраційних дій. На сьогоднішній день ця схема, в принципі, не працює. Чому? Тому що саме антирейдерським пакетом законів забезпечення вимога, обов'язок державного реєстратора перевіряти в реєстрі судових рішень ті судові рішення, які подаються на державну реєстрацію. Введено таке поняття, як модельний статут, який передбачає, що документи юридичної особи підлягають нотаріальному посвідченню, підписи всіх учасників юридичної особи підлягають нотаріальному посвідченню. Введена кримінальна відповідальність. Відбувалося раніше, ну, саме за рейдерство, сьогодні вони до 10 років, не тільки особи, які здійснюють дії реєстратора, а все коло осіб, які приймають участь у цьому. Від замовника до виконавця. До виконавця, так. Тобто вже є певні підстави говорити про те, що люди, які цим займаються, мають замислитися про свою майбутню долю. І державний реєстратор. Яким чином раніше відбувалося? Раніше була також схема, окрім того, що підроблено судове рішення, підроблені пакети документів, просто купували або державного реєстратора, або якогось нотаріуса, який вживав ці дії незаконно за певні незаконні винагороди. Сьогодні для них теж є? Сьогодні вони також є державними реєстраторами, здійснюють реєстраційні дії, для них є кримінальна відповідальність за ці дії. Тому вже навіть ті, хто приймав участь в цьому і користувався такими моментами протиправними, сьогодні мають замислитися. Були факти, що взламували систему, хакерські атаки і так далі. На сьогоднішній день держава також вживає заходи сьогодні забезпечення нові електронні ключі з додатковими елементами доступу до державних реєстрів, які даються виключно персонально державному реєстратору. І, в принципі, ми бачимо, що останнім часом, останні декілька місяців повідомлень про злам електронної системи нам не надходило. Тобто діє? Діє, да, діє. Крім того, даним заходами вжито ряд моментів, які можуть нам дати можливість захистити своє право шляхом
оперативного інформування, що з твоїм майном щось відбувається. Це так звана система SMS-маячок. Коли для того, щоб її скористатися, треба прості три кроки. Треба отримати номер, реєстраційний номер свого майна в реєстрі, поставити відповідне дане майно на контроль і користуватися даною системою. Якщо буде відбуватися певна якась реєстраційна дія, відразу на мобільний телефон, який ви зареєстрували, прийде певне повідомлення, і ви зможете вчасно мати інформацію, що відбувається з вашим, чи це ви є ініціатором, да, зміни або переходу права власності, або зміни до статутних документів і так далі, чи це роблять якісь не досить добрі люди. Це дає змогу оперативно проінформувати державного реєстратора про неприпустимість певних дій. Це дає можливість і оперативно проінформувати правоохоронні органи про можливі протиправні дії третіх осіб. Саме система SMS-маячку, вона була розроблена Міністерством юстиції України, була подана на затвердження до Кабінету міністрів України, уряд підтримав дану систему, і дана система з 26 жовтня 2016 року працює, і особливо власники великого бізнесу, власники підприємств активно почали користуватися даною системою. Ну, добре. Скажіть, будь ласка, коли цей закон вступив в силу? Антирейдерський пакет законодавства у нас восени 2016 року. І, ну, ви знаєте, я не думаю, що одразу всі ті, хто бажав позбавити когось бізнесу, одразу так взяли і придумали. Ну, все, от пакет законів, все ж таки, ну, будуть спроби знов-таки підкупити або нотаріуса, або державного виконавця, так? Державний реєстратор. Реєстратор, вибачте. Да. Ви розумієте, що мати певний об'єм законодавчих актів і гадати про те, що суспільство стало висококультурним правовому розумінні і подолало в собі правовий нігілізм, ми не можемо. Ну, так не про нас це зараз. Да, ну, взагалі, це будь-яке суспільство. Є закони, є люди, які виконують ці закони, а є люди, які мають назву правопорушники, порушують цей закон. Але ми говоримо про те, що держава створює комплекс правових інститутів, які дають можливість захисту права і встановлюють перепони щодо його неправомірного порушення. Але в будь-якому разі, якщо з'являються люди, які намагаються в протиправний спосіб порушити право іншого, вони мають нести відповідальність, встановлену законом. У нас діє правоохоронна система, у нас діє судова система, і такі особи повинні нести відповідальність відповідно до встановлених нормативно-правових норм. Добре, щодо співпраці з правоохоронними органами, ви маєте працювати, ну, зовсім так от у зв'язці. Ну, в будь-якому разі антирейдерський пакет законів також передбачив, що якщо державними реєстраторами подаються на документи, які мають ознаки підробки або не є в реєстрі, державний реєстратор зобов'язаний проінформувати правоохоронні органи. І ми, в разі, якщо проводяться камеральні перевірки, виявляється правопорушення з боку державного реєстратора, також інформуємо. Але, в принципі, позитивно, що є в цьому антирейдерському пакеті законів, що він був складовою того оцінки шляху реформ, яка надавалася нашій країні, коли приймалося рішення про те, що ми все ж таки будемо мати безвізовий режим. Тобто саме цей пакет також зробив свій внесок щодо гарантування умов ведення бізнесу. Маленький, але він також підлягав аналізу. Ми можемо сподіватися на те, що закон також буде діяти. Він також підлягав аналізу. Наші європейські партнери сказали, що дійсно держава зробила європейський революційний крок в питаннях захисту умов ведення бізнесу. І власне, як оцінюють цей пакет документів? Чи дійсно вони, ну, не будемо говорити про досконалість, це, але закон про внесення змін до ряду законів. Да, якщо ми говоримо про відповідальність кримінальну, то ми розуміємо, що цим пакетом законів були внесені зміни до кримінального кодексу, який встановив великий термін відповідальності і великий розмір штрафу. Якщо ми говоримо про
Необхідність перевіряти документи державним реєстратором. То ми говоримо, що це законодавство, що регламентує державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Тобто це узагальне поняття антирейдерський пакет, але це був один закон, яким було внесено велику кількість змін до інших законодавчих актів, що діють в Україні, і які регламентують питання контролю, діяльності, реєстрації і бізнесу, і господарських прав відносин. А розкажіть, будь ласка, так, для людини, яка взагалі не розуміє, що таке державний реєстратор, хто такий державний реєстратор, і чи можна оскаржувати дії державних реєстраторів? Державний реєстратор – це та особа, відповідна до яка відповідно до своїх посадових обов'язків здійснює функції з державної реєстрації. На сьогоднішній день у нас в Миколаївській області створена мережа центру надання адміністративної допомоги. При кожній районі державної адміністрації діє такий центр, ЦНАП, і при кожній міській раді міст обласного значення. У нас Миколаївська міська рада має свій ЦНАП, у нас Первомайській міській раді є ЦНАП, Вознесенська, Южноукраїнська, Очакова. Крім того, перед з діяльністю органів ЦНАПу функції державних реєстраторів також здійснюють всі державні і всі приватні нотаріуси України. Крім того, законодавство встановив можливість, що юридичні особи публічного права, а це особи, які створені за розпорядчим документом президента України, Верховної Ради або уряду, або органів місцевого самоврядування, то, скажімо, це державні або комунальні підприємства, мають право подати заявку, пройти процедуру акредитації і отримати право здійснювати реєстраційні дії. Наприклад, в місті Миколаєві у нас такі дії, функції реєстратора здійснює бюро технічної інвентаризації. Крім того, у нас є на базі Держземкадастру також державне підприємство, також отримує дане право. Крім того, говорю, що кожен орган місцевого самоврядування в порядку децентралізації влади будь-яка сільрада може на своєму засіданні прийняти рішення, що вони беруть на себе функцію державної реєстрації, визначити штатний розпис, призначити на дану посаду людину, яка має вищу юридичну освіту, провести його навчання в роботі в реєстрі, отримати доступ до реєстру і також здійснювати реєстраційні дії, надавати адміністративні послуги населенню, яке проживає на тій чи іншій території, звертається за даними послугами. Державний реєстратор, він займається державною реєстрацією прав об'єктів нерухомого майна та їх обтяжень, державною реєстрацією бізнесу, державною реєстрацією приватного підприємства. Тобто, в принципі, всі наші питання, які ми оформлюємо, чи це право власності на нерухомість, чи це право власності в бізнесі, ми звертаємося з вами до державного реєстратора. Це посадова особа, яка наділена певними повноваженнями. Про відповідальність цих осіб і чи можна оскаржувати рішення державного реєстратора? Ну, безумовно, рішення будь-якої посадової особи можна оскаржити. І це право гарантується статтею 55 Конституції України. Але враховуючи те, що судовий процес... В контексті теми рейдерства. Да, по будь-яким діям або бездіяльності державного реєстратора можна оскаржувати. Але я хотів би розкрити те, що інший порядок оскарження, аніж судовий. Тому що судовий – це, по-перше, доволі коштовно. Це є судовий збір, це є допомога адвоката, правника і так далі, і тому подібне. І це дуже довго в часу. І ми розуміємо, що якщо відбувається, наприклад, рейдерське захоплення, то кожна часу година вона є золотою, да, для людини. Якщо він її втратить, то можливо він втратить своє право. Тому в системі Міністерства юстиції створені адміністративні комісії, які розглядають скарги на діяльність або відмову в діяльності державних реєстраторів. Така комісія створена при головних територіальних управліннях юстиції, при Міністерстві юстиції України. Наша комісія, яка діє при Міністерстві юстиції України, вона розглядає скарги на дії державного реєстратора. Комісія, яка створена при головних територіальних управліннях юстиції в областях, вони розглядають скарги на відмову у вчиненні державної реєстрації. За розглядом скарги, вона дуже оперативно відбувається, ця скарга, комісія приймає рішення. Якщо навіть прийнято рішення про те, що дія реєстратора була неправомірна, комісія своїм рішенням відміняє це рішення, постановляє своє рішення, вносить зміни до державної реєстрі і приймає
рішення щодо відповідальності державного реєстратора. На сьогоднішній день комісія наділена повноваженнями складати протоколи про адміністративне правопорушення, про накладення штрафу адміністративного на державного реєстратора. Затверджує цей штраф вже у нас суд, подається цей протокол на розгляд до органів судової гілки влади. Також комісія може прийняти рішення про тимчасове блокування доступу до реєстру державного реєстратора як міра покарання, на певний час дії не може виконувати. Я вам хочу сказати, що навіть по статистиці діяльності комісії головного територіального управління юстиції у нас вже були факти, тому що ми і складали протоколи, і навіть суд підтримав нашу роботу. Він підтримав, що є провина в діяльності державного реєстратора, і підтримав питання накладання на нього штрафу доволі таки великої кількості грошей реєстратор повинен сплатити. Наступного разу втричі подумає, чи втричі має подумати, так. Було заблоковано доступ цьому державному реєстратору. Крім того, на сьогоднішній день є відносно Миколаївської області рішення Міністерства юстиції за результатами камеральної перевірки щодо блокування доступу одному з реєстраторів однієї з районних державних адміністрацій районів Миколаївської області. Тому ми бачимо, що цей інститут працює, він дуже оперативний, але наявність даного інституту не позбавляє людини права подавати відповідні позови до суду і захищатися в судовому порядку. Сьогодні людина має право вибору, куди звернутися. Якщо вона бажає звернутися до захисту до судової гілки влади, вона може це зробити згідно Конституції і захистити своє право, яке вона вважає, що є порушеним. Скажіть, будь ласка, от мене таке запитання. В Миколаївській області наскільки поширеним було явище рейдерства? І з моменту того, як вступив закон у силу, пакет законів, так? Чи були спроби? З того часу, коли почав діяти антирейдерський пакет законодавця, в принципі, я такої великої кількості інформаційних матеріалів і засобів масової інформації вже не помічав. Хоча, в принципі, я хочу сказати, що ми, мабуть, трошки щаслива область, що у нас не відбувалося такого, що відбувалося в Кіровоградській області, що відбувалося в Житомирській області, що відбувалося в Дніпропетровській області. Можливо, це і завдяки правосвідомості нашим державним реєстраторам було досягнуто. Можливо, це було досягнуто завдяки певній економічній складовій нашої діяльності. Але я хочу сказати, що і в нас, в Миколаївській області, були певні дії дуже добрих осіб, які надіяні певними повноваженнями стосовно, на мій погляд, дії, які викликали порушення права інших осіб. І нами було вжито заходи щодо інформування правоохоронних органів. Сьогодні ще й тривають розслідування, кримінальні справи. Були особи притягнуті до відповідальності, і я думаю, що результат їх дій буде надано оцінка в судовому вироку. А як правило, який бізнес стає об'єктом для рейдерства? Ну, я не кажу про можливість. Сьогодні, ви знаєте, загальна національна проблема об'єктом довіру до рейдерства є, можливо, і земельні ділянки. Да? Тому що є постійний спір між підприємцями, які працюють в сфері аграрного бізнесу, і ми бачимо з вами, да, що десь в якомусь селі відбуваються спори. Відбуваються на підприємствах, які є прибутковими. Також. Це середній бізнес, малий бізнес мало хто приваблює. Що правопорушників цікавлять ті об'єкти бізнесу, які є, мабуть, цікавими в економічному плані. Да? Якщо воно не цікаве, то воно не цікаве. Тому добре, давайте поговоримо ще про один закон, я так розумію, зараз триває реалізація його, закон України про санкції. Що це за закон і навіщо він потрібен? Знаєте, в 2014 році був прийнятий закон України про санкції. Цей закон, який сам по собі, по суті, покликаний захистити національні інтереси нашої держави, забезпечити її територіальну цілісність і особливо захистити економічні інтереси нашої держави. Враховуючи те, що ми сьогодні відбувається на сході України, враховуючи те, що відбувається сьогодні в Автономній Республіці Крим, держава поставила перед собою завдання, що економічні інтереси треба захищати. І, на жаль, ми розуміємо, що дуже велика кількість на теренах нашої країни представлена бізнесу,
іноземного бізнесу, осіб, нерезидентів, не громадян України, які, на жаль, в деяких випадках можуть проводити свою діяльність не в позитив української економіці, а навпаки своїми діями заважати українському суспільству будувати заможну і економічно розвинену країну. Тому був прийнятий даний закон, нормами якого передбачено право за рішенням Ради нацбезпеки та оборони президенту, або в деяких випадках рішення надається приймати Рада нацбезпеки, президент і постанова Верховної Ради щодо впровадження певних санкцій, які покликані захистити економіку, внаслідок яких відбувається, наприклад, заборона провадження певної діяльності на території України, відкликання ліцензії на проведення певної діяльності, заборона здійснення діяльності щодо перетоку капіталу з України в інші країни, заборона провадження певного виду діяльності. Ми розуміємо, що це є закон, він є такий, що відповідає європейським стандартам і нормам, він беззаперечно все одно гарантує право особи на захист в судовому порядку, якщо особа, що підпала під дії санкцій, вважає, що її право порушення, забезпечує національне законодавство право її оскаржити дане питання і довести або свою принципову позитивність в своїй діяльності відносно держави України, або не довести свою правоту і продовжити перебувати під негативним впливом певних санкційних норм, які застосовуються за національним законодавством. А скажіть, будь ласка, от приклади в Миколаївській області є? Застосування санкцій, застосування так, закону? Так, давайте подивимося. Це є певні санкції, які є прикладами, можливо, не тільки для Миколаївської області, а в цілому на території України. У нас заборонена сьогодні будь-яка діяльність, яка допомагає представникам неконтрольованих урядом організацій на теренах Донецької і Луганської області. Так? Угу. Так. Ми нещодавно бачили з вами повідомлення в інтернет-ресурсі про те, що Служба безпеки України затримала осіб, працівників ЮТЗ нашого заводу, які діяли, ну, за матеріалами слідства в інтересах Російської Федерації, вивозячи певні комплектуючі з заводу. А чому заборонено це робити? Тому що є санкції. Ну, у нас на сьогоднішній день є завод «Мотор Січ», який своєю діяльністю є вироблення і ремонт авіаційних двигунів, які використовуються в гелікоптерах. І сьогодні саме санкціями проти Російської Федерації заборонено поставляти певні комплектуючі до Російської Федерації, які... Чому? Тому що ці комплектуючі формуються бойові гелікоптери, які потім використовуються проти нашої країни. Ось приклад вам дії санкцій. Ну добре, тоді у мене таке запитання. Нещодавно ми всі теж спостерігали за тим, як активісти борються за те, щоб російські банки не працювали на території України. Враховуючи те, що цей закон був прийнятий у 2014 році, сьогодні 17-й. Дивіться, даним законодавством не встановлюється автоматична ситуація, коли, маючи певну частку власності в юридичної особи, якщо ця особа не резидент, що автоматично застосовується санкція. Ні, санкції застосовуються за рішенням Ради нацбезпеки і оборони, що впроваджується в дію нормативними актами президента або Верховної Ради. Тобто, якщо Рада нацбезпеки і оборони дослідить питання, що саме діяльність даної організації шкодить національним економічним інтересам, норми цього закону будуть застосовані до таких установ. І враховуючи те, що у нас залишилось не так багато часу, певну тему ми, на жаль, не встигли порушити. Це тема закону про пробацію, правильно? Але я сподіваюся, це буде тема наступної зустрічі. Тоді будемо продовжимо, ще поговоримо про санкції. Застосування санкцій, аби їх застосувати, що треба? Чи треба рішення суду, чи треба просто встановити? Ну, я тобі сказав, що для того, щоб їх застосувати, треба рішення Ради нацбезпеки і оборони, що впроваджується в діяльність указом президента, а в деяких випадках буває таке, що треба ще затвердження постанови Верховної Ради. Але якщо ми говоримо з вами про судову гілку влади, то це якраз питання
захисту прав осіб, які вважають, що санкції до них прийняті неправомірно. Тобто всі особи звертаються, мають право, і цей закон гарантує це право, що якщо особа не згодна з цими санкціями, вона може бути до суду, довести непрактичність і неправомірність застосування, і судова гілка влади прийме рішення щодо скасування певного виду санкцій, які прийняті відносно чи юридичної, чи фізичної особи. А були в Україні прецеденти, коли санкції відміняли? Я особисто прецеденти по території Миколаївської області не чув. Ну, добре. На цьому будемо завершувати нашу зустріч. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за цікаву розмову і успіхів вам у вашій роботі. Дякую. На все добре. Дякую.